работать вот эту зону. Маша будет перепроверять за мной. Так, щодня з собаками працювала Лариса Борисенко. Вона – керівниця Павлоградського пошуково-рятувального кінологічного загону «Антарес». Він працює ще з 2008 року. Будучи на волонтерських засадах, «Антарес» врятував сотні життів. Все починалося з пошуку людей, які заблукали в лісі та у місті, а також постраждалих під час обвалів будинків внаслідок вибуху газу або з інших причин. Пізніше кінологи навчили вихованців знаходити загиблих. І в 2017 році вони вирушили у зону бойових дій. З 2022 року роботи і у кінологів, і у чотирилапих додалося. Для пошуків людей під завалами та тіл загиблих «Антарес» їздив по всій країні. Під час чергового завдання на Харківщині Лариса Борисенко разом зі своїм колегою та їх вихованицею підірвалися на розтяжці. Жінка пам'ятає лише декілька секунд після поранення. Я почула звук сигналки і фактично одночасно з роботи працювала оця розтяжка сама. Я вже потім лежала на землі, все ще пам'ятаю, що це було дуже боляче. Хлопці мої накладали, з нашої групи наклали турникет, судячи зі всього правильно наклали, і змогли якось довести до Барвинкова. Шукати загиблих загін «Антарес» мав близько місяця. Чоловік Лариси не переживав за дружину, адже вона з самого початку війни у гарячих точках. Про поранення Віталій дізнався вже наприкінці дня, 26 березня. З тих пір він поруч із дружиною. Сказала, що ми витягаємось. Я розумію, що це складна робота, але її хтось теж повинен виконувати. Це її життя, це її вибір, і я не можу нічого сказати. Першу допомогу постраждалим надали на Харківщині. 19-річний В'ячеслав Майборода отримав поранення середньої тяжкості і перебуває на лікуванні в травматологічному відділенні. А Ларису Борисенко доправили до лікарні імені Мечникова. Кінологиня прибула майже без ознак життя, розповідають лікарі. Ще вчора жінка стояла на межі зі смертю, та медики зробили неможливе. Тільки сьогодні ночі вдалося відновити її всі відчуття, і вона почала розуміти, що вона знаходиться в лікарні. Йде на поправку, і буквально вже через день-два ми переведемо в травматологічне відділення. Є трошки проблеми з відламками, які зостались в ногах, в плечі, розбита надбровна дуга, але саме страшне вже позаду. Наразі її життю нічого не загрожує. У подальшому на жінку чекають ще декілька операцій, після яких вона планує повернутися до своєї місії – шукати людей разом з командою «Антарес». Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.